І якщо ваша воля і є така можливість, допоможіть нам в цьому і не робіть у нас в місті ніяких проблем. І ми вам будемо дуже вдячні за це. Свет тут є, включи, будь ласка. Що громада Житомирської області, що таке? Заперечує проти мого призначення. Проти мого призначення. Я читаю нормально. Ви сказали. Міністру внутрішніх справ України Авакову рапорт. Прошу вас не призначати мене на посаду начальника УВС України в Житомирській області в зв'язку з тим, що громада Житомирської області заперечує про моє призначення. Перший заступник начальника УВС України в Дніпропетровській області, полковник міліції Фокін. 16.08.14 року. Машину не трогать! Не надо! Не трогать машину! Иди, иди! Поворот! Я вважаю, що дуже важливо в Житомирі зберегти мир і спокій. Це головне для нас. Тому з паном Фокіним в розмові попросила його допомогти мені, як виконуючому обов'язки міського голови, зробити це. І насправді я вдячна, навіть вдячна йому за те, що він почув мене і за те, що він почув всіх нас, житомирян, і зробив цей крок. Напевно, нелегкий для нього. Але це наш мир, наш спокій, і я думаю, що далі в нас все буде добре, гарно, так як зараз всі задоволені. Оце перші, як кажуть, зайчики, які мають застерегти владу, щоб не розгорівся третій Майдан. Тому що те свавілля, яке покривається, кого вони присилають? Пана Ваку. Вимоги Майдану були слідуючими. Всі призначення, які будуть відбуватися в областях, в районах, в містах, вони повинні бути погоджені з громадою міста, областей і всього іншого. Петро Порошенко приїжджав до нас перед виборами і теж обіцяв це. Тому сьогодні громада Житомира дуже пильно слідкує за тими призначеннями, які відбуваються в області. І для нас дуже важливо, щоб це виконувалося. Коли відбулося це призначення, ми прочитали про цю людину, ми побачили, що він обертень в погонах. І тому Житомир не потрібен такий начальник. Для нас важливо мати свою людину, мати ту, яку довіряє місто, довіряє область. Тому сьогодні для нас важливо, щоб виконувалися наші вимоги. От і все.